Всем привіт. Купив таку акустику на передні дверки автомобіля. Бо рідний динамік здох. Ну як здох. Поламався. От времени. Відкрилась підвіска. Та звучання, я б сказав, так собі. Звучання, звісно, не дуже рідних динаміків. Високих взагалі, вважай, не чуть. 35 Вт. Тут пікова 140, а номінальна 70 Вт. По розміру довжніш тут будуть такі ж самі, як і це, 13 см. Зараз розпакуємо і глянемо. Характеристики, так, зараз по-быстрому покажу. Вот диаметр динамика мидбаса 130. Все, так понял, пищалка. Ладно, сейчас распакуем, глянем, что тут. Так, макулатура. Наклеечка фирмова. Схема подключения. И в середине в коробке есть три коробки. Две коробки — это динамики. И третья коробка, там все расходники, твиттера, там крепления все. Тут так закрытый динамик, низкочастотный. Надійно закритий. Так, давайте глянемо один. Для порівняння з рідним джилівським. Так, ну сетка мені не понадобиться, хай лежить просто так в запасі. І так, головний момент, що можу сказати, качество, звісно, на висоті, зроблено все дуже качественно. Качественных материалов, мне подобається, по крайней мере. Що могу сказать по висоті? Різниця почти ніяк, почти різниці немає. Да, может чуть-чуть выше оцей.
можно померять. Тут высота 55. Так, тут высота 57 или 58. Короче, на 2-3 миллиметра вот этот динамик выше. Это 55, это или 57, или 58. Выглядит дуже красиво. Напомню, рідний динамик 35 ватт, а той динамик X 70 ватт. Так, розхідники. Розхідники, тут повний коробок всяких креплений. Все, что хочете. Саморезы всякие. Твиттера. Твиттера сделаны с неодимового магніта і шолк, із шолка, ну коротше, з топових компонентів, коротше, зроблена пищалка. Коротше, тут всякі є проставки, там є і двухсторонний скотч, куча проводів всяких. А, тут є ще ж той, як їх називають, кросовери, чи ті, що фільтрують, розділяють низькі баси і високі баси, і високі частоти. Підключається до автомагнітоли, і з другої сторони виходить дві пари проводів. Одна пара йде на низькі частоти, а друга пара йде на високі частоти. Тобто розділяє правильно звук. Високі і низькі частоти кросовери. Їх тут два. Ще є щось. На каждый динамик отдельно. Скотч есть двухсторонний. Проставочки на пищалки. Еще саморезы. Короче, я думаю, що бабок ці динаміки стоять. Ну, послухаємо їх уже на штатній магнітолі. Я думаю, що вони нормально будуть грати, тому що по ціні це самі такі, самі дорогі із 13-х динаміків, це самі дорогі. Ще куча креплень.
Стоять вони в гривнях 2-300 з чим-то я купляв. Так що не дешево, так сказати, для маленьких динаміків. Так, ну в цьому відео я вже продовжу, як установлю їх в машину. І в цьому відео ми послухаємо, як вони грають. По розпаковці все. Так, в общем, це не проставки, а как бы дополнительный корпус під другим углом. Если вы хочете, чтобы они более пищалки были более вертикально в машине, то сюда вставляется пищалочка. Вовнутрь вставляется пищалка. И в машине от під таким углом устанавливается на торпеді, чи де там ви хочете. Так воно защелкується. От эта сеточка буде от тут. А цей корпус можна от розщелкнути ось тут, ось виріз є. Отщелкнув, пищалку витягнув з сіткою і можна вставляти ось в другий корпус. Щоб було отак, під таким углом в машині. Ну я подумаю, який корпус буду використовувати, чи я хотів клеїти, в принципі, на торпеду отак, лежа. Ну, даже если так подумать, то цей варіант буде получше. Ну, я подумаю. А пока все. В общем, я ось отщелкнув отверточкой. Розбирається вона дуже легко. І я так поняв, оцю основну штуку можна вставляти в другий корпус, в оцей.